А тепер Володимир Фенич хотів би теж сказати пару слів. Добре, дякую. Я теж почну з того, що, користуючись нагодою, тут є пані директорка, я вам подарую. Зараз я не буду абсолютно нічого говорити про свої книги, але користуючись нагодою, я хочу, щоб ваша бібліотека, наша комісія користувалася. Але коли вийде ще шоста, напевно, тоді будемо говорити про презентацію. Добре, дякую, гарно. Ну, а зараз, що стосується рецензованої мною книжки, рецензія ще була написана на рукопис, як ви розумієте, так? Тобто ще задовго до того, поки вона потрапила до друку, і зрозуміло, це ще був грудень, 1 грудня минулого року. Ясно, що я почну, напевно, ззаду, тобто з кінця. Знаєте, коли людина фанатично, професійно, досконало, розумієте, стрімголів, кидається у вир історії, у вир якоїсь постаті, вивчає її до самих дрібних, розумієте, нюансів, ось, докопується до того, що, здавалося, лежить уже в певній площині стереотипності, і ми це сприймаємо як віру, бо так написав якийсь певний авторитет до нас, а потім виявляється на тобі не так. Тому що знайшовся Падяк, тому що знайшовся Іванов, Петров, чи Сидоров, чи Сидоренко. І вони видозмінюють. І це нормально, це справжня жива наука. Що стосується конкретного видання, конкретної книжки, конкретної постаті Олександра, чи потім уже у церковному житті, у чернечому житті Анатолія Кралицького, дуже багато рефлексій виникає, дуже багато, страшно. Ну, по-перше, розумієте, кожна постать 19 століття в цьому Карпатському регіоні, підкарпатському, русинському регіоні, це є ціла історія. Кого б ми не взяли із 19 століття, чи починаємо її спочатку від епохи Бачинського, і там був величезний такий поштовх, величезне таке зрушення, можливо, навіть варто говорити про якесь пробудження русинське саме за часів Бачинського. Коли, представте собі, людина в другому поколінні мала галицьке походження, ще нянько його, тато його Теодор або Федор Бачинський, так, був священником і там, ось, і потім переїхав сюди на початку 18 століття. Його син, коли стає священником у досить тяжкому місті Гайду-Дорог, це сьогодні в сусідній Угорщині, першим в історії єпархії, я думаю, припускаю, що першим взагалі у греко-католицькій церкві, тоді ще у Уняцькій церкві, він запроваджує білінгвізм у проповідях, тому що в Гайду-Дорозі живуть угорці, живуть волохи, живуть русини, живуть роми, а всі є греці-рітус, всі є грецького обряду, всі ходять до одної церкви. І Бачинський не мав іншого виходу, як звертатися до своїх вірників. Так, літургія велася, звичайно, на церковно-слов'янській мові, але проповіді і багато інших обрядових дій він проводив мовами тих народів, з якими він жив. Це прекрасно. Від Бачинського ми йдемо через всіх абсолютно, і Довговича, і Духновича, і тепер от до Анатолія Олександра Кралицького. Я вперше, що звернув увагу для себе як рецензент, який по 19 столітті захищав свою дисертацію ще в 97-му році, саме по греко-католицькій церкві. Я писав теж про Кралицького, але є декілька речей, які зараз я як рецензент в грудні місяці, ну і зараз до кінця, знав про них з іншої площини, і тепер точно знаю, що я тоді помилявся. Це нормально. Ну, найперше, що стосується дати народження, тут уже один із викладачів, пан Валерій, так, дуже добре нам все це пояснив. І щодо цього я абсолютно спокійно відношуся, тому що буквально вівторок на греко-католицькому факультеті в Пряшівському університеті пан Ярослав Цвараніч, котрий є там продеканом і завідувач кафедри, каже мені: слухайте, ми виступали з вами у Сваляві. То було теж у листопаді місяці з приводу річниці 230 років народження Григорія Тарковича, котрий є уродженцем Пасіки, став перший, так, русин, став першим єпископом Пряшівської єпархії. І каже: ви помітили, що є дві дати його народження? Кажу: так. Ну ви, каже, чомусь говорили лише одну. Кажу: так, 1754.
А ви знаєте, що в шематизмі такому, то і в наших працях словацьких істориків є 1744, і всі так пишуть. Кажу так, я знаю, тому що довірилися авторитетові і пішли по накатаній схемі. Це абсолютно зрозуміло. Але це абсолютно не означає, що ми маємо не шукати, не докопуватися істини. Тут маємо той самий випадок із днем народження. Що стосується, скажімо, пошуків документів, тут було названо місто Шаторая Уйгелі, або старе місто, або нове місто над Шатром, так, або днісні в новій, вже, скажімо, словацькій її назві. Воно було столичним комітатом, комітату Земплин. Але потім так сталося після розпаду Австро-Угорської монархії, що якраз половина так, містечка на той час відійшло до Угорщини, або залишилося в Угорщині, а решта відійшло до нової Чехословацької республіки. Тому інколи, коли ми шукаємо документи, так, і звертаємося туди, важко навіть собі, важко навіть собі припустити, так, якусь гіпотезу вибудувати, що ти можеш шукати або повинен шукати саме там. Тому що міста розділилися, границі державні пройшли, все це поміняло, і звичайно, що воно тебе часто веде в блуд, і ти не знаєш, з якого боку до того підійти. Тепер, що стосується навчання або чисто біографії, професійної біографії Кралевського. Дивіться, ми направду більше знаємо про всіх із 19 століття через те, яким вони були. Прозаїком, письменником, поетом, публіцистом, мемуаристом, кореспондентом, тобто з ким куди відправляв, з ким переписують, так, аніж про як монах, аніж про як священник, аніж про як єпископа. Це правда. І тут в даному випадку так само є доста виважена, доста зжата інформація чисто професійного росту. Ясно, що у викладачів було завдання більше представити Кралевського в усій його іпостасі, всій його багатоманітній, мовній, культурній, ментальній ідентичності, котра на той час вирувала і котрою на той час жили тут, у мультикультурному регіоні. Напевно, живуть і сьогодні. Тут говорити ексклюзивними категоріями або вивчати людей із минулих епох ексклюзивістською методологією є просто неприпустимо, це є злочин. Це завжди щось таке, що ми частину тої людини, можливо навіть досить велику частину тої людини, стараємося викинути, тому що вона не пасує нам чи до політичних, чи до національних, чи до релігійних якихось симпатій. І тоді виходить, що ми обкрадаємо, відверто кажучи, а якщо по справді, як науковці, робимо злочин. Цього тут немає. Кралевський представлений, перепрошую, у всій своїй красі. І так писав, і сяк писав, і так думав, і так листувався, і так перекладав. І ще не сказано паном Валерієм було про такий його жанр, і взагалі це жанр був популярний як на той час, це адаптації. Тобто беремо ми, скажімо, щось, от в даному випадку як класичні твори вже готові, котрі фунгують, котрі існують, і ми адаптуємо до них власну дійсність, шукаємо сюжет, так, і в даному випадку розкручуємо його у певному своєму стилі, в певній своїй жанрі і послідовності і так далі. Ще одна річ, на яку я звертаю увагу, це висвячення його в монахи. Воно сталося в Краснобрідському монастирьові, де він пройшов новіціат, тобто він пройшов школу новіків. Ну і абсолютно правильно було сказано, що отут був Віктор Річера, який колись захищав дисертацію, я був у нього науковим керівником, чудова дисертація по чину Святого Василя Великого, але я знаю, він мусив піти по сімейним обставинам. Ми з ним теж вже про це говорили. Ми знаємо точно, як науковці, що монах, котрий вже проходить другу стадію новіціату, і він 100% вже, ще не монах, а ще новик. Він вирішує, що він стане і посвятить себе повністю служінню Господу, відрікається від усього мирського, він мусить прийняти ім'я. Обов'язком є лише одне. Його ім'я у чині, чи без чину, але в монашому середовищі, повинно починатися на ту саму літеру, що і ім'я при хрещенні. Олександр Анатолій. В 19 столітті, я не знаю, хто наскільки знає епоху 19 століття, читав, от ми вже теж говорили про це з паном Валерієм, Анатолій не було в цьому регіоні ім'я поширене. Тобто у світському житті ви не знайдете. У чернечому стані, от навіть на той момент, у всіх 8 монастирях чину Святого Василя Великого, коли вони були в одній провінції, над одним, скажімо, під одним протоігуменом, ви теж не знайдете це ім'я. І я, відверто кажучи, я поки що не маю відповіді, чому саме ім'я Анатолій він обрав. Я лише єдине можу припустити, це моя гіпотеза, поки що робоча, абсолютно без усяких висновків,
Анатолія Ефеська. Тобто я іншого поки що не знаходжу пояснення. Тобто мова йде, зрозуміло, про яке місце, так, значить, із Святого Письма і так далі. Нарешті ще один момент, який, значить, напевно, ми мусимо про нього теж говорити. Це Кралицький в середовищі, інтелектуальному середовищі своїх співвітчизників. Ну, він колоритно виділяється. От, скажімо, я теж буквально, коли читав рукопис, дізнався, що я не вірив. От в мене є в бібліотеці Сільвань, Уріл Метеор, так? І в мене є в бібліотеці, ну, зараз вже є, як і у ваших бібліотеках, буде вдома, значить, твори Кралицького. В Сільвані є опублікована праця у положенні русських, значить, в Угрії. І у Кралицького є. І нарешті лише тепер є прояснено, що під криптонімом НН, я точно в дисертації своїй так не робив, я вважав, що це твір був Сільвая, ось, я довірився теж деяким авторитетам, але тепер ми точно знаємо, що вони є співавторами тих публікацій, тієї конкретної і не лише тієї одної. Ну, що можна ще сказати? Дивіться, значить, я не знаю, чи про це ми маємо говорити, чи ні, але той почин, який, скажімо, робить пан Валерійович, в даному контексті як укладач, як професійний, скажімо, історик, професійний дослідник, хоча не має фахової історичної освіти, але я точно переконався, що він історію знає не гірше за мене, і тут можна багато з ним говорити, багато ділитися думками. Але той почин, який робить, це є добрий. Розумієте, ми повинні це робити хоча б з однієї мети, з однієї міркувань, щоб зберегти пам'ять про наших предків. Зберегти якимось чином, от, скажімо, в книзі. З часом, напевно, буде якась електронна версія, яка теж буде доступна ще ширшому читачу. Чи будуть їх читати? Ми в 21 столітті задаємося надзвичайно банальним питанням. Чи багато є людей тут присутніх у бібліотеці в інші дні, крім зараз під час презентації? Я нарахував нас тут усіх 23. Але я не дивуюся. Бо якби, скажімо, тут презентували 12-те покоління айфона, я думаю, що стояли б всі тут, там на дахах і так далі. Ми живемо в 21 столітті. Сучасна людина, на жаль, чи на щастя, ми ще точно навіть відповіді не маємо на це питання. Я особисто теж. Ми не знаємо. Те, що люди не зовсім читають або хочуть читати, скажімо, особливо все, що стосується з книги. Так? Це я люблю. По-перше, книгу потримати в руках. По-друге, читати тільки з книги. По-третє, відчувати її запах, відчувати дух цієї книги. Ну, не інакше. Звичайно, що десь щось можна перегортати, полистати, десь підчитати, але 100% це не може бути тим процесом, який може мені принести задоволення. Задоволення приносить книга. І от ставлення до книги, ставлення до її дизайну, ставлення до її, скажімо, викладу, ставлення до розміщення основних сюжетів. Тобто, наприклад, можливо, мемуари варто було поставити раніше, тому що вони якби вводили нас у світ Кралицького, у світ 19 століття, у світ тих нюансів, котрі, скажімо, часто, ну, скажімо, в цілому читачеві десь там потім або не доходять руки, або ще щось, або втомлюєшся, відкладаєш, потім береш другу, забуваєш до неї повернутися. Ось. Але це вже інше питання. Але тут ми маємо презентабельне видання, ми маємо видання, в яке вкладена душа. Ну, мало того, що вкладена робота, ентузіазм, розумієте, вміння, професіоналізм і багато чого іншого. І це є добре. Це є добре, я лише можу на завершення сказати те, що я вдячний тому, що пан Валерій колись звернувся до мене, щоб я був рецензентом цієї книги. Тобто не чисто по-приятельськи, а насправді бути рецензентом, так? Тобто десь говорити, десь один одному підказувати. У нас були дискусії з приводу деяких угорських слів, ми потім мусили навіть не зайшлися, ні я, ні він нас не влаштовували, скажімо, тлумачення тих слів. А ви ж розумієте, священник народився в Чабинах. Значить, вчився в Кошиці, вчився в Ужгороді, висвячений у Красноброді, був монахом у Мар'яповчі, став ігуменом в Мукачеві і відтак завершив, значить, ігуменом своє земне життя теж в Мукачеві. Тобто у простому своєму житті, чи багато з нас тут жили одночасно за своє життя, ну кому зараз скільки, там 30, 50, 60 чи 70, дякувати Господу Богові років, так? Чи ми в 6 локаціях проживали?
Це ж не просто так, ми перерахували біографії, що чоловік там родив, там ця вчева, там то. Це все досвід, це все життя. Це все своє, розумієте, залишилося спадщина. І там, і там, і там. І те, що зараз от знайдено те, що він учився в Кошицях, причому там якраз була реформа, і от можна повісти так, що він от навчався в Кошицях, от там, здається, 2 роки гімназійну освіту він якраз саме там здобув, він був в числі першого того складу після одної серйозної реформи. Ось, і гімназійну освіту здобув там. Ну і саме останнє, я ясно, що можу лише побажати і пану Валерію, і значить, Михайлу Павлічу, якщо в них цей тандем, скажімо, буде успішним, а поки що бачимо, що є успішним, можливо, ще когось залучати. Крім того, значить, продовжити цю роботу і по Кралицькому, і не по тільки Кралицькому. Я думаю, що кожен, хто тут присутній, який хоча б написав одну статтю чи одну книгу, ви добре розумієте, скільки треба зусиль для цього всього, щоб все-таки і та стаття, і та книжка дійшли до читача. Чи є амбітне завдання у, скажімо, укладачів, що ця книжка буде на ураз прийнята, масовий читач, так, чи широкий читач, чи спеціальний читач, прямо захопиться нею? Ну, напевно, ні. Ми свідомі абсолютно цієї дійсності, в якій ми живемо, в цих координатах наших глобального світу, ось, який дає тріщини. На жаль, ми не знаємо, що нас чекає завтра, післязавтра і так далі. Але разом із тим, абсолютно не знімається з нас відповідальність, хоча б з тих, кого Бог десь так визначив, що ти маєш робити це, а ти маєш робити це. Ну, раз Богом призначено було, значить, пану Валерію робити це, він це має робити до скону. А нам усім, звичайно, я лише можу побажати приємного прочитання. Повірте, там є дуже багато насолоди. Особливо, ну, і це для всіх. Там себе знайде роботу і історик, і етнограф, і філолог, і літератор, і письменники, і прозаїки, і поети, і мемуаристи, і священники, і не в клерицькому стані люди, так, ось поза клиру і так далі. Тобто всі. Але всіх нас об'єднує одне. Любов один до одного, любов до історії, до нашої минулої, любов до наших предків. І це ми повинні берегти, примножувати і поширювати серед молодих людей. Я теж дякую пані директорці, що вона нас приязно прийняла. Дякую всім своїм колегам, друзям. Бачу, тут є багато моїх випускників, яких я вчив як викладач, був як декан. Мені приємно, що ви тут зараз із нами. І хочу всім нам побажати, ми зараз вступаємо у серйозний такий період, так? Тобто, хто є християнин, я думаю, ми тут майже всі християни все-таки, терпіння, любові, поваги, Божої благодаті. Дякую.